Некрасов. Наступний припинок. Леоніда П'ятин. Наступний припинок. Леоніда П'ятин. Осторожно, двери зачиняются. Положение позади. Смотрите профилактики острых респираторных инфекций. Прорекомендуем инфекционные сроки обороны органов дыхания. При невозможности дыхания социальной дистанции платите 1,5 метра. Вы все здоровы и вам поехали. Леоніда П'ятин. Наступний припинок. Універсал Рига. Наступный припынок. Универсал Рига. Осторожно, двери зачиняются. Положение профилактики острых респираторных инфекций. Прорекомендуем инфекционные сроки обороны органов дыхания. При невозможности дыхания социальной дистанции платите 1,5 метра. Будьте здоровы и вам поехали. Универсал Рига. Наступний припинок. Студентська поліклініка. Наступний припинок. Студентська поліклініка. Осторожно.
притримання соціальної дистанції у 1,5 дня. Будьте здоровы и вам поехали. Припинок студентської поліклініки. Наступний припинок Ульман. Наступний припинок Ульман. Осторожно, двери зачиняются. Поважайте пасажирів. З мети профілактики гострих респіраторних інфекцій рекомендуємо використовувати сорочі оборони органів дихання при можливості заховання соціальної у 1,5 дня. Будьте здоровы и приятного вам поездки. Припинок Ульман. Наступний припинок Комаровський ринок. Наступный припынок Комаровский рынок. Осторожно, двери зачиняются. Поважайте пасажирів. З метою профілактики гострих респіраторних інфекцій рекомендуємо використовувати сорочі оборони органів дихання при можливості заховання соціальної дистанції у 1,5 дня. Будьте здоровы и приятного вам поездки. Припинок Комаровський ринок. Наступний припинок Куйбишева. Наступный припынок Куйбышева. Осторожно, двери зачиняются. Поважайте пасажирів. З метою профілактики гострих респіраторних інфекцій рекомендуємо використовувати сорочі оборони органів дихання при можливості заховання соціальної дистанції у 1,5 дня. Будьте здоровы и приятного вам поездки.
Рыба платит, думаю, что оплатит. Что Вы пожелали. Нет, Наступный нам предлагали просто тоже полосками. проспект Машеров. Лучше нет. Что не так? Мы домой приехали. Не знаю, Наступный проспект Машеров. Осторожно, двери зажигаются. Уважаемые пассажиры, для профилактики острых респираторных инфекций рекомендуем переступать сроки породы органов дыхания. Оставайтесь на социальной дистанции в 1,5 метра. Будьте здоровы. Вам поехали.